декларування. Нашими гостями є Мустафа Найєм, народний депутат України, Єгор Соболєв, також Віктор Чумак і Світлана Заліщук, народні депутати. Панове, прошу до слова. Доброго дня. Він включений, так? Да? Доброго дня, шановні колеги. Дякую, по-перше, що прийшли. Дякуємо, що відгукнулись на нашу пропозицію послухати людину, яка працює всередині НАЗК. Я хочу заявити про те, що вся ця інформація не належить ні мені, ні народним депутатам, які тут є. Є конкретна людина, яка працює всередині Агентства запобігання корупції, яка займає посаду голови департаменту фінансового контролю. Це головний департамент, який займається перевірками декларації фінансового стану і народних депутатів, в тому числі і інших чиновників, яка зголосилась ще наприкінці жовтня надати всю інформацію, яка є відома щодо корупції і зловживань всередині НАЗК. Після того стались події, які вам вже зараз відомі, і ми останніми днями все ж таки домовились про те, щоб ця справа, щоб її не спіткала та ж доля, як і інші розслідування щодо НАЗК та інших державних органів, вийти з цією інформацією публічно. Я хочу зараз вам представити Ганну Жоржівну Соломатіну. Далі все слово вам. Оскільки я трошки знаю про цю інформацію, я потім вам буду ставити питання, щоб ви уточнювали ту інформацію, яку ви надаєте. І після виступу пані Ганни у вас буде можливість поставити її питання і народним депутатам, які висловлять свою позицію. Ганна, добрий день, шановні народні депутати, добрий день, журналісти, добрий день, українське суспільство. Мене звати Ганна Соломатіна. 16 червня 2017 року я за результатами відкритого конкурсу була призначена на посаду керівника директора департаменту фінансового контролю та моніторингу способу життя Національного агентства з питань запобігання корупції. Якщо говорити простими словами, це основний департамент НАЗК, який має здійснювати перевірку достовірності інформації, вказаної чиновниками у їхніх електронних деклараціях. Я прийняла рішення прийти сюди сьогодні, щоб розповісти про те, що система електронного декларування, на яку українці витратили стільки грошей, створення якої так підтримують, європейці підтримували і підтримують, запуск якої був однією з умов для надання Україні безвізового режиму, на сьогоднішній день повністю скомпрометовано. Для початку я скажу декілька слів про себе. Більше 20 років я працюю на державній службі. Я багато років працювала фінансовому та банківському секторі. Я входила до методологічної ради Національного банку України під керівництвом Віктора Андрійовича Ющенка, який на той час очолював Національний банк. Ми зробили грошову реформу, перехід на міжнародні стандарти бухгалтерського обліку, запровадили систему електронних платежів. Ми зробили одну ключову реформу у банківській сфері в період незалежності України. Я пишаюсь, що я була в тій команді. 8 років я спеціалізувалась на санації збанкрутілих підприємств, відновлення їхньої платоспроможності в складі. Спочатку це була структура Кабінету міністрів, а згодом Міністерства економічного розвитку. Також працювала на інших керівних посадах Мінекономіки. Я працювала при 9 міністрах економіки. Після призначення Андрія Клюєва я звільнилась за власним бажанням, оскільки не хотіла бути частиною тої команди. Я приєдналась до Національного агентства з питань запобігання корупції, бо сподівалася, що мій досвід та знання допоможуть побудувати ефективну систему перевірки декларацій. На жаль, цього не сталося. І зараз я поясню, чому. Я хочу, щоб всі знали, що насправді є декларування. Це використовується для покривання чиновників лояльних до влади, розправи над неугодними та з метою особистого збагачення голови НАЗК та членів НАЗК. Результати
перевірок фальсифікуються так, як це потрібно керівництву НАЗК. Хочу одразу сказати, що перед тим, як звернутися до народних депутатів, які мене сьогодні сюди запросили, і я хочу подякувати Мустафі Найєму за те, що він зібрав сьогодні стільки людей, я передавав пакети документів про факти корупції НАЗК до Генеральної прокуратури України. Але з невідомих мені причин вони були вилучені і повернуті назад до НАЗК без розгляду. Тому я змушена була звернутися із заявою до Національного антикорупційного бюро. Я передала детективам НАБУ усі матеріали та надала свідчення. Однак, щоб не вийшло так, як з Генеральною прокуратурою, я вирішила звернутися до народних депутатів з проханням допомогти мені донести цю інформацію до громадськості і допомогти її розслідувати. Перше, що громадськість має усвідомити, що НАЗК не є самостійним органом, а повністю контрольований владою. Мене особисто із двома колегами викликали до адміністрації президента, так званий куратор за НАЗК у вересні цього року і пропонував, що всі перевірки, які проєкти рішень, які будуть винесені на засідання НАЗК, в першу чергу розглядались в адміністрації президента їм, а потім вже на засіданнях НАЗК. Я відмовилась від цієї пропозиції. Потім, це в кінці серпня, вересня, це повторилось. Я також відмовилась від цієї пропозиції. Після цього, 25 вересня, голова НАЗК, одноосібно, без погодження з членами НАЗК, підписала незаконний наказ, яким зробила мій департамент підконтрольний, лояльний до себе людині. Відтоді усі документи мого департамента мали бути завізовані цим в лапках контролером. Таким чином, Карчак незаконно зробила мій департамент підконтрольним своєму спільнику. Знаючи методи цього в лапках професіонала, я невідкладно написала заяву про звільнення. Написали про звільнення також керівник апарату, голова радників, голови НАЗК, директора інших департаментів і багато інших працівників. Перебувати далі на цій посаді у даних умовах я не вважаю можливим. Я знаю, що так само чинять і інші працівники цього органу, тому що хто чесний і хто правдивий, там працювати на сьогоднішній день не може. Друге. Голова і члени НАЗК займаються фальсифікацією результатів спеціальних та повних перевірок. Особисто я отримувала від голови НАЗК незаконні вказівки щодо повних перевірок окремих народних депутатів по результатам, щоб вони були, як то кажуть, чесними і правдивими в лапках, щоб не було порушень. Я відмовилась від цього. Також був ще один випадок, коли після моєї відмови скласти потрібний Корчак висновок, що до одної дуже високопоставленої чиновника, голосування членів НАЗК все рівно відбулось, проте їх рішення, опубліковане на сайті НАЗК, не відповідало тому проєкту, який підготував уповноважений мого департаменту, і за який фактично проголосували. Крім того, я ініціювала проведення перевірки діяльності мого департаменту з січня 2017 року до моменту мого призначення у червні 2017 року. Проведена перевірка виявила факти фальсифікації результатів спеціальної перевірки кандидатів на посаду державної служби. Шановні, що відбувалось, я взагалі, це просто не передати. Одна і та ж людина йде претендентом на посаду в один орган за одним і тим же запитом два висновки. Один, як то кажуть, бездоганний, в іншому є купа проблем, тобто дані декларації не співпадають з даними в реєстрах.
Один по одному декларанту, кандидату. Є також висновки, але відсутня взагалі декларація в реєстрі як кандидата на посаду. Це все злочини. І ці злочини потрібно, щоб розслідувались, тому що або це втручання і декларація зникла з реєстру, або не подавалася ця декларація, а були зроблені висновки по цій декларації на основі чого. Також мені відомо випадки, коли члени НАЗК зобов'язували уповноважених осіб департаменту своїм голосуванням перевіряти декларації чиновників. Дякую, тому що я хвора, в мене я на лікарняному. Зобов'язували уповноважених осіб департаменту своїм голосуванням перевіряти декларації чиновників, які взагалі не підлягають перевірці згідно статті 50. Ймовірно, це робили з метою політичної розправи або отримання хабарів. Усі ці факти я передавала в Генеральну прокуратуру. На жаль, не знаю, чому цей пакет назад повернувся до НАЗК. Крім того, за результати внутрішньої перевірки мені стало відомо, що комісії не дали перевірити спецперевірку кандидатів на посади суддів Верховного суду. Їй керівництво заборонило підходити до шафи з документами. Всі рішення про проведення спеціальних перевірок у період січня місяця 2017 року, а їх було близько 4 тисяч, на момент мого призначення керівник НАЗК пані Корчак не підписувала. Це є пряме порушення статті 58 закону про запобігання корупції. 70% результатів спецперевірок кандидатів на посади не відправлялись на органам, які робили запити, а отримувались наречним в НАЗК. Це створювало підґрунтя для зловживання як з боку кандидатів, так і з боку співробітників агентства. Встановлені численні випадки незаконного затягування термінів спеціальних перевірок. Замість 7 днів, як це вимагає закон, перевірки тривали декілька тижнів. Ще один цікавий факт. Повна перевірка 8 депутатів та міністрів, яка мала ще закінчитись в травні місяці, тобто повна перевірка, вона здійснюється протягом 60 днів, плюс ще 30 днів, тобто 90 днів. Ці перевірки повинні були закінчитись ще в травні 2017 року. На жаль, ці перевірки навіть не розпочинались. Жодного запиту до компетентних органів щодо цих суб'єктів декларування не було направлено. Відповідальність за це несе особиста голова Корчак, яка не організовує роботу в НАЗК і не здійснює контроль за роботою підлеглих. З приблизно 1,5 мільйона декларацій, які наразі є в системі, перевірена всього 91 декларація, зроблена повна перевірка. Якщо ми порахуємо, що на 1 травня 2018 року в реєстр додається ще 600 тисяч декларацій, шановні колеги, скільки років ми будемо перевіряти ці декларації? І скільки заробітних плат і премій незаконних отримає пані Корчак? Тому що вона перетворила цей орган ЧП під назвою НАЗК, який очолює пані Корчак. Усі ці перевірки можна було робити вже давним-давно автоматизовано, якщо б на це було рішення голови НАЗК, якщо б використовувався логічний арифметичний контроль. На сьогоднішній день в НАЗК працює по штатній чисельності 311 людей,
фактично працює десь 260. 60 вакансій. Це все потрібно було заповнити і зробити. Однак мої пропозиції щодо оптимізації і автоматизації процесу перевірок декларацій постійно блокувались з боку голови НАЗК. Моє переконання, і я передала до НАБУ факти, які підтверджують ці слова, це відбувалося з метою маніпулювання процесом перевірок та особистого збагачення голови НАЗК. Також за результатами внутрішнього аудиту мені стало відомо про численні факти роздрукування конфіденційних даних і системи по багатьом суб'єктам декларування. Мені невідомо, ким і яким чином будуть використані в подальшому ці дані. Це питання, на яке мають відповісти правоохоронні органи. Я звертаюсь до Національного антикорупційного бюро, до спеціалізованої антикорупційної прокуратури, до вас, народні депутати. Допоможіть в розслідуванні тих зловживань, які відбувалися і відбуваються на теперішній час в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Я закликаю президента України, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради, народних депутатів відсторонити голову НАЗК від виконання обов'язків на час проведення розслідування. Я також звертаюсь до міжнародних організацій, які надавали і продовжують надавати фінансову допомогу НАЗК. Заморозьте всі програми. Ваші гроші використовуються неефективно. За їх рахунок збудована недієздатна система перевірки декларацій і життєздатна система заробітку на торгівлі перевірками. Поки не буде змінено усе керівництво НАЗК, не буде проведено міжнародний аудит ефективності використання міжнародної допомоги, не потрібно, щоб була. Я сьогодні хочу подякувати всім народним депутатам, які сьогодні знаходяться в цьому залі, і з проханням, щоб я завтра із своїми колегами виступила на комітеті і більш детально розповіла про всі ті зловживання, які відбуваються в НАЗК. Якщо до мене є питання, будь ласка. Можна ж у вас декілька питань, уточніше. Декілька питань з того, що ви сказали. Правильно розумію, що всі ці дані ви передавали в Генеральну прокуратуру? Ми передавали це все в Генеральну прокуратуру. На жаль, працівник НАЗК мені сказав, що йому привезли наручним назад ці документи. І тому і попередили, щоб він більше туди не звертався. Тому змушені були звернутися до Національного антикорупційного бюро. Тобто ваші матеріали не лягли в основу кримінального провадження, а повернулися тим, про кого ви писали? Вони повернулись нам взагалі без розгляду. Добре, друге питання. Ви тут назвали декілька, що у вас є конкретні факти про конкретних людей, які вас викликали в адміністрацію президента. Скажіть, будь ласка, як це відбувалось? І що ви можете з цього приводу точно, що вам конкретно відомо, і що можете підтвердити слідство або під присягою? На сьогоднішній день я все виклала в своїй заяві до НАБУ. Конкретних прізвищ на сьогоднішній день я називати тут не буду, ніяких. Це все вже є в справі НАБУ, я вже зробила заяву. Тобто в НАБУ це все вже, в Національному антикорупційному бюро це вже відомо. Я можу сказати, що це людина високопосадова, вона сьогодні претендує на одну із ключових посад в державному органі бюро розслідування. Тому... Дякую. А скажіть ще, будь ласка, чи правильно ми розуміємо, що ця людина з вами говорила в адміністрації президента. Розкажіть, будь ласка, суть розмови, як це проходило і чи були свідки? Я це все виклала в матеріалах в НАБУ. Все це вже лежить в матеріалах НАБУ, як це відбувалось і... Чи можете нам ви це розповісти без прізвищ?
Я на початку вже сказала, що нас викликали для того, щоб це було в вересні місяці. Ми відмовились на те, щоб робити непротиправні дії. Тобто, чи правильно розумієш, коли ви кажете, ми є свідок цієї розмови, який може підтвердити, що до вас були такі прохання? Є свідки. Є свідки. Про що були ці прохання? Що конкретно вимагалося? Я вже тут вже сказала, щоб ми всі результати перевірок, проєктів погоджували безпосередньо з цим куратором. Добре, ви сказали про конкретні факти, які стосуються перевірок декларації. Чи у вас є конкретні факти і документи, які підтверджують про фальсифікацію даних перевірок різних чиновників згідно спецперевірки при призначенні на посади? Ці документи є в НАБУ? Є. Ці всі документи є вже в НАБУ. Тобто правильно ми розуміємо, що були одні висновки, за якими людину можна було призначати, а інші висновки, за якими не можна було, і вони десь залишили ці висновки? Відбувалось таким чином, що в деклараціях, які є на сьогоднішній день в реєстрі, і які уповноважені повинні були перевіряти по реєстрам, не співпадали. І ось два висновка є, де нема ознак того, що є порушення в декларації, і є інший висновок, де є порушення. Кому видавалися ці висновки? Тобто, куди дівався правильно, куди неправильно? Це все вже надано в НАБУ. Ці всі матеріали вже надані в НАБУ. Я не хочу називати прізвища. Добре. А давайте ми будемо ставити питання від журналістів, якщо є питання. Потім ми виступимо як народні депутати. Так? Я уточнюю ще питання до питання Мустафи і все, передаю журналістам. Скажіть, будь ласка, я так зрозумів, що іноді висновки для тих людей, які йдуть на державну службу або в Верховний суд, підмінялися. Так, я розумію? Так. Тобто були негативні висновки, так. А вас заставляли робити і позитивні, і ви вкладали в справу не мене. Це все було до як то кажуть, до мого призначення. Ага. Тобто, це все було до мого призначення. Але людей з вашого підрозділу? Але уповноважені особи з нашого департаменту це робили. І замість того, щоб контролювала безпосередньо і підписувала згідно статті 58 керівник Корчак. Тобто відбувалася просто фальсифікація висновків. Так. Так. Зрозуміло. Добре. Шановні журналісти, якщо у вас є питання, я думаю, що там вже можна. Доброго дня, мене звати Валерія Гошина, програма «Схеми» Радіо Свобода. В мене кілька уточнюючих питань. По-перше, Генеральна прокуратура, чи надала вона якусь відписку про те, що вони не будуть розглядати цю справу? Я вам ще раз кажу. Генеральна прокуратура віддала ці документи, їх забрали і назад привезли. Тобто без жодного документу про те, що там немає складу злочину, ми не будемо це розглядати? Я так думаю, що до генеральної до в канцелярії її ізяли і навіть не присвоїли номера. Ми знаємо, що це за людина зробила, і це також вже в НАБУ знають про це. В НАБУ вже зареєстроване провадження? Зараз зареєстроване провадження. Ви сказали, що були факти роздрукування конфіденційних даних. Можете пояснити, що це означає та хто це робив? Це також тайне слідство, це все буде розслідувано, і потім, коли детективи НАБУ дозволять мені виступити, я дам вам інформацію цю. Стосовно ще хотіла запитати о цих величезних премій, які Корчак виписувала. Цей факт, він є в провадженні? Цього факту немає, але я, як ви чули мене, я прошу незалежного аудиту, щоб всі побачили, яким чином людина. Я сьогодні, знаєте, знаходжусь в лікарні і спитала медсестри, вона мені коли вени, скільки вона отримує? Вона каже, 3000. Вона кожний день може мені проколоти вени і залишити мене без життя. Що сьогодні зробила Корчак? 91 перевірка декларацій. Які суми коштів вона отримала. Жодної перевірки спец вона не підписувала. Передивіться, в моєму департаменті за мій час роботи надходило 6-7 тисяч документів. Я підписувала по 2 тисячі
роз'яснень листів. Ось вам сьогодні пусть дадуть оцінку цій високопосадовій особі, яка сьогодні, мабуть, отримує більше коштів, чим президент, чим прем'єр, чим голова Верховної Ради. Дякую. За що? Дякую. Ганна Жоржівна, просто по суті, добре? По питанню, які будуть ставитись. Да, давайте. Олег Сухов, «Київпост». Можете ли вы назвать имена людей, на которых был политический заказ, чтобы проверять их декларации? Я вам сьогодні вже сказала, я жодного прізвища називати не буду. А про Ткаченка теж не можете сказати, какова роль його була у всьому цьому? Я хочу сказати, що це порядна молода особа, яка також вирішила піти з цієї структури. Вот по поводу, ви сказали, незаконного обогащення Корчак, можете хоча б, ну, как бы пояснити хоча б вкратце, в чому іменно це заключалося? Це все вже лягло в документи до НАБУ. Це сьогодні тайне слідство. Ілля Лукаш, Центр розслідувань України. Перше питання. Скільки людей працювало у вас в підпорядкуванні і за час, який ви очолювали департамент, скільки з них пішло? Чи повідомляли вони вам про причини, що вони звільняються, з яких причин? Коли я зайшла, прийшла керувати департаментом, в моєму департаменті було 36 осіб. На сьогоднішній день в департаменті 42 особи працює, звільнились 2 особи. Вони вам повідомляли про причини? 3 особи. Ну, хто перейшов на в інший орган, когось забрали в інший департамент, а потім з того департамента його також звільнили. Тобто, 3 людини. І останнє питання. Чи відомі вам факти того, що Наталія Корчак або хтось інших з посадових особ НАЗК забороняли публікувати інформацію про результати перевірок декларації? Я не знаю, цим займався не мій департамент. Я не знаю про... Мій департамент готував проєкти рішень. Публікації рішень займався інший департамент. Добре. Роблянчук Дмитро, громадське телебачення. У мене два питання. Перше питання, якщо ви не готові називати прізвище, чи можете ви хоча б сказати, скільки, наскільки багато людей з керівництва НАЗК було причетно до озвучених вами фактів? І друге питання, коли саме ви передали заяву в Національне антикорупційне бюро? Дякую. Все це тайне слідство. Документи передані в жовтні місяці. Після отримання оцеї довідки про результати перевірки стану організації, я хочу цю довідку, пан Чумак, вручити вам. Я вам як людині довіряю і думаю, що все ж таки ми на комітет прийдемо і більш детально все вам розповімо. Ще є питання? Давайте останні питання, потім буде заявлено від депутатів. Масалко Роман, я голова Ради громадського контролю при НАБУ, а також член громадської ради доброчесності. В першу чергу я хочу вам подякувати за ваш сміливий крок. Я захищаю викривачів із судової системи, з інших систем. І я засвідчую, що громадський світ буде однозначно захищати, якщо будуть якісь спроби вас дискредитувати, чи тиску, чи впливу і тому подібне. Але питання в мене наступне. Ви стверджували, що були якісь спеціальні правила стосовно перевірки кандидатів до Верховного суду. Оскільки буквально в суботу підписано указ про про нових суддів Верховного суду, це надзвичайно важлива інформація. Плюс стосовно одного з кандидатів, вже діючих суддів Верховного суду нового, перевірка НАЗК проводиться. І тут ще інформація, що вона, виявляється, погоджується в адміністрації президента. Тому я прошу уточнити, перше, чи дійсно була якась спеціальна процедура перевірки оцих кандидатів, в чому вона полягала, і чи можна очікувати, що за таких умов можна довіряти тим результатам перевірки. Дякую. Я хочу сказати, ви, мабуть, не почули, нас не допустили до шафи перевірок по спеціальним перевіркам претендентів до суддів Верховного суду. Тому сьогодні
Я не можу сказати. Всі спеціальні перевірки проводяться однаково. Немає різниці, чи це голова облдержадміністрації, чи це сільський голова, чи це суддя, чи це судді. Вона проводиться однаково для всіх. 7 днів, але щоб дані в декларації співпадали з даними в реєстрах. А хто ж тоді проводив цю перевірку? На сьогоднішній день, я ж вам ще кажу, що нас не допустили до цієї шафи, щоб ми перевірили, як це все відбувалося. Тобто невідомо, хто це проводить? Неуповноважені особи? Я на сьогоднішній день не можу вам казати, я не бачила жодної перевірки. І голова комісії, який також приймав участь в цих перевірках, також не мав доступу. У меня еще уточняющий вопрос. Если вы не можете назвать вот имена топ-чиновников, то можете ли вы хотя бы пояснить на данный момент, скажем так, уже проверено какое-то количество деклараций топ-чиновников, включая министров, но не найдено ни одного нарушения, которое влекло бы за собой административную или уголовную ответственность. Вот я не знаю, если вы не можете назвать имена, можете хотя бы пояснить вот со своей точки зрения, почему это так и каков механизм этого? Были ли там у кого-то нарушения, с вашей точки зрения, которые влекут за собой уголовную или административную ответственность на самом деле? Вы знаете, сьогодні, якщо можна включити YouTube і подивитись, як відбуваються засідання НАЗК, це просто смішно. Вони приходять і всі разом голосують за, не заслуховують уповноважених осіб. Якщо було електронна перевірка цих декларацій, ніяких би ручних сподвижок не було. В електронному вигляді це було б дуже, я кажу, якщо ви пам'ятаєте. Чому не підняли цей модуль? Скажіть, ви ж говорили, чому не підняли модуль? Чому пропонували це робити? Я це неодноразово, ми приймали участь з Ткаченка. Ми, як то кажуть, займались цим процесом. Але була не це головне. Головне було перевірки. Як, кого там, чогось перевіряти. Пане Жоржіне, можна вам питання? Угу. Чи ви пропонували керівництву вводити цей модуль? Ви готували цей модуль? Які були відповіді, чому воно не було введено? Ми готували цей модуль. І ми готували, були зроблені заходи, все підготовлено. Але замість того, щоб керівництво нам допомагало, воно, пані Корчак, нам все блокувало. Яким чином? Розкажіть, будь ласка. Ну, я ж вам кажу, що в ручному режимі краще перевіряти декларації. Добре. Є ще питання? Так, одне питання. Скажіть, будь ласка, за якими саме конкурсами призначалися керівники ключових департаментів? Що? За якими конкурсами та принципами призначались керівники ключових департаментів? Ну, як і всі, в кожній державній установі є свої стандарти проведення конкурсів. А у вас які? Ну, який конкурс був? Може питання по суті, чи вас що цікавить, що яким чином? Що конкретно? Ну, бо перший етап це пані Руслан Радицький, це ви хочете задати? Ви були присутнім на конкурсі, ви бачили, як це все відбувалося. В три етапи відбувається конкурс. Перше це працюємо з комп'ютером, потрібно надати за 45 хвилин відповіді. Потім написати тести, і потім співбесіда йде. Є ще питання по суті прес-конференції. А ви дозволите мені? Якщо ви хочете бути зараз журналістом? Ні, я не буду журналістом. А можна тоді ви будете з'ясовувати стосунки після цього? Нема з ким з'ясовувати. А можна, щоб журналісти почули, що я дозволять журналістам, я вийду туди? Можна? Ні. Можна журналістам? Ні, пане Радецький, це не ваш брифінг, так. Вибачте, потім у вас буде ваш брифінг. Просто дякую вам, будь ласка, віддайте мікрофон. Чудово. Дякую вам, пане Радецький, віддайте мікрофон, справа будь ласка. Справа в тому, що... Пане Радецький, почуйте, будь ласка, у вас буде свій брифінг, дасте свою інформацію. Багато з чим з Ганною Жоржівною можна погодитися.
багато з чим, можна погодитися. Але, шановні, багато і більшість з цим, те, що Ганна Жорна сказала, то чиста брехня. Дякуємо. Дайте, будь ласка. Потім я вам розкажу, в чому саме складається. В НАБУ будете розповідати, пане. Дивно, що якщо багато з чим можна погодитись, чому ви з цією інформацією не виступаєте на Радецьке, а виходить інша людина. Добре. Шановні колеги, якщо є ще питання, останнє питання, і потім буду заяви депутатів, і ми закриваємо брифінг. Давайте. Вже дали питання, щоб мої підписи є. Скажіть, Ганна Жорна, є мої підписи? Пан Радецький, я так думаю, що ви прийшли сюди, я вам ще раз кажу, ви сьогодні прийшли... Пан Радецький запитала, чи є мої підписи, пане Жорстин? Ні, ну чого, у вас треба було так буде перекреслити. Руслан, ну... Я ж не знаю, які документи вона складала. Ну так перевірте, ви ж... Дякуємо. Є у вас відповідь? Є у вас відповідь? Чи були десь підписи пана Радецького? Це я всі документи передала в НАБУ. І тому, чиї там підписи, кого там підписи, чиї там прізвища, це все вже розслідується. Дякую. Ще одне питання. Василь Олійник, Госпаркання. Скажіть, будь ласка, перший раз, коли ви звернулися в Генеральну прокуратуру? Коли ви звернулися? Перший раз це було наприкінці серпня. Скільки часу вже триває такий, можна сказати, у вас внутрішньо-корпоративний конфлікт із пані Корчак? Чи ви вже побачили ці всі незаконні? У нас немає внутрішнього ніякого конфлікту. Ну, я до неї, як до жінки, як до керівника, не маю ніяких конфліктів. І в плані того, коли ви вже побачили незаконні дії з її боку? Я єдине те, що побачила, я вам сказала, насамперед розповіла, де я працювала, що такі фінансові установи, що таке банківська сфера. Перевірте, після мене я була і головним бухгалтером, і керівником. І тому на сьогоднішній день я, коли побачила все те, що відбувається, я так ось саме питання, коли саме це відбулося? От коли ви побачили ось ці всі незаконні дії? Оці всі незаконні дії, коли я отримала в жовтні місяці оцю довідку, мене змусило, як то кажуть, спонукало і написати заяву, в вересні місяці написати заяву, а в жовтні, коли я отримала цю довідку, я звернулася до НАБУ. Добре, спочатку ви звернулися з заявою про злочин в Генеральну прокуратуру, правильно так, ми розуміємо? Так. На сьогоднішній день, крім, оскільки ви назвали багато працівників, з якими начебто, так, вірніше, з вами, вони також згідні, і вони там писали заяви про звільнення, ви працюєте, ці працівники далі працюють, вони звільнені. Ні, всі звільнені вже, всі звільнені. Я на сьогоднішній день також вже мені сказали, що наказ є про моє звільнення. Я просто зараз знаходжусь на лікарняному, і після лікарняного в мене вже є пропозиції, я перейду на іншу роботу. Я нікоїм разом не тримаю за роботу. Мені дуже хотілося. Зрозуміло, ця заява, яка є зараз в НАБУ, вона тільки від вас, чи ці працівники, які також були звільнені? Це вже тайна. Ви звернулися з заявою, чи ще є? Я вам ще кажу, це вже тайне слідство. Давайте так, там декілька співробітників, які звернулися. Просто прізвище їх не називають, пана Ганні. Не прізвище, просто чи одна людина, чи є ще люди, працівники? Є ще люди. Пане Радецький, я знаю цих людей особисто. Будь ласка, якщо прийшли, поводиться нормально. Дякую вам. Я вас дуже прошу. Я вас дуже прошу. Пан Радецький, вам не маєте говорити? Ви мовчите весь цей час про всі ці події, а тут прийшли і стали сміливим. Дякуємо вам. Давайте заяви народних депутатів, і ми будемо завершувати брифінг. Єгор? Давайте, підемо туди разом. Так, давайте разом. Дякую вам. Ви можете, мабуть, йти. Я чому визнаю, шановні журналісти, Мустафа, не перебувайте мене, я поясню, чому я визнаю. А, вибачте, будь ласка. Тому що Ганна Жоржина досить некрасиво віднеслася до працівників самого департаменту. Я цей департамент створив. Я взяв людей по конкурсу відкритому. Пан Радецький. Почекайте, можете перебувати, я скажу правду, бо я досить знаю всіх людей, які працюють в цьому департаменті. Ми прийшли на вас. Чудово, мені не треба слава.
Всі хочуть відкритості. Всі хочуть відкритості. Ми не хочемо вас. Руслан, можна я скажу два слова? Ви при звільненні могли все це сказати. Коли ви там звільнялися, коли ви до мене приходили. Могли все це сказати. Мені не потрібно конфліктів. Ви хочете правду, чи ви хочете зірвати? Ми хочемо, щоб ви звідти пішли, пан Руслан. Давайте завтра прийдете до нас. Так ось, шановні. Можете перебувати, ви можете зривати мені це, мої говори. Так це не ваш статі, що зривати, ви зриваєте. Пане Руслан, ви не для вас. Так вас не запрошували. Я не для вас. Вас не запрошували. Я говорю для суспільства. А так ви прийшли до всіх людей, не до вас. Журналісти, це щоб ви знали, де ви запрошували. Але ні, ви можете. Так ви шановні, давайте, пане Руслане, от у нас немає часу, розумієте, ви наш час забираєте. Які відпрацювали, створили всю нормативну базу. А сьогодні пані Жоржівна Саламатіна прийшла, Анна Жоржівна, прийшла і говорить, що ці люди погано робили роботу. Чого вони на роботі зараз? Ця людина прийшла по конкурсу, поставлена керівником апарату, який завалив цю роботу. І ця людина, яка була Пане Руслане. Пане Руслане, от мені треба їхати. Вибачте, будь ласка, мені треба їхати. Давайте я виступлю. І ця людина, яка закрила всі справи, і сьогодні каже, що її не допускали. Її саме допускали. І вона саме ці порушення вчиняла. Можете заарештувати, вона затримати. Пане Руслане, я вас дуже прошу, давайте ми виступимо, а потім ви будете давати відповіді журналістам. Бачите, я хочу всі правду бачити, чути. Ні, ви... Я хочу правду чути, бачите? Так от, по відношенню до працівників, я не поставлю. Я вас прошу. Шановні журналісти, давайте ми будемо говорити, пан Руслан хай там собі розкаже що-небудь. Хоча в нього була можливість, коли він звільнявся, все це розказати. Ну, я, чесно кажучи, не знав всю цю історію і дізнався цією історією тільки практично зараз. Для мене це абсолютно неприйнятно. Абсолютно неприйнятно, тому що це йде дискредитація самої ідеї, яка була закладена в законі про запобігання корупції. Я, в принципі, був автором цього закону, співавтором. І для мене це дуже великий удар, тому що я вважав, що цей орган повинен стати одним з краєугольним органом в системі органів антикорупційних. Я, на жаль, от таку поведінку Руслана Радецького не розумію абсолютно. Якщо що людина хоче, він міг почекати, потім відповісти на всі ваші питання. І все було би нормально, а не зривати, в принципі, брифінг. Я розумію, що він був керівником, наскільки розумію, пані Саламатіної, певний час, або разом з нею там працювали вони. І тому ситуація така, що я розумію, що в них свої різні бачення. Я думаю, що ми завтра запросимо пані Саламатіну на засідання комітету для інформації. Ми не можемо завтра більше нічого зробити, крім того, щоб проінформувати комітет. Зараз про це скаже Єгор Соболєв, скоріше за все, то в нього є права. Поставити це питання в порядок денний на розгляд комітету і розглянути це на комітеті і створити робочу групу по вивченню всього цього. Як на мене, це абсолютно неприйнятно. Як на мене, це дискредитує повністю ситуацію, яка зараз знаходиться в НАЗК. Якщо це так є. Я не знаю, що більше можна сказати. Я думаю, що тут повинно відбуватися слідство, хоча, на мій погляд, після таких заяв, як мінімум, не відставка хоча б, але тимчасове усунення від посади для проведення повного розслідування, або після таких заяв Кабмін повинен відреагувати. Я думаю, що от я звертаюся до Володимира Борисовича Гройсмана з проханням абсолютно прореагувати на цю ситуацію і призначити відповідну комісію для того, щоб вона розбиралася в службовому плані. А Ситник, напевно, буде проводити відповідне розслідування в рамках кримінального провадження. Це, як мінімум, потрібно зробити. Шановні колеги, як міжнародний, хочу сказати наступне. Якщо ці факти
знайдуть своє підтвердження. І буде підтверджено, що справді в НАЗК здійснюються фальсифікації, а також були спроби здійснювати контроль за перевіркою результатів декларації з адміністрації президента. Це ставить під ризик нашу європейську інтеграцію, нашу євроатлантичну інтеграцію. Тому я хочу звернутися до НАБУ щодо негайної перевірки. Я так само вважаю, що ця ситуація вимагає реакції від прем'єр-міністра, якому підпорядковане НАЗК, так само від президента України. Водночас я хочу так само сказати і звернутися до наших європейських партнерів. На той час, під час якого будуть здійснюватися перевірка, програми фінансування НАЗК, я зараз говорю конкретно про ті гроші, які донори надають НАЗК, повинні заморозити, аби ця корупція в тому числі не з'їла і ці міжнародні гроші. І так само хочу сказати, що ці факти, повторююся, якщо вони будуть підтверджені, знову ж таки ставлять під загрозу підтримку України і з боку Європейського Союзу, і з боку Міжнародного валютного фонду, я нагадаю, заснування НАЗК, його робота, а також подальший заснування режим перевірки декларацій, в тому числі в автономному режимі, це є безпосередня вимога з боку Європейського Союзу і з боку Міжнародного валютного фонду. Дякую. Шановні колеги, дякуємо, що ви прийшли на наш брифінг. Останнє, що я хочу сказати, що дійсно ті факти, які були озвучені паною Саламатиною, я трошки більше знаю з того, що я знаю. Я, пан Радецький, я вас запрошую особисто, от при всіх. Якщо у вас є такі факти, я готовий разом з вами піти будь-які факти. Якщо вам відомо про зловживання з боку пані Саламатиної, з боку пані Корчак, будь-кого, на колишньому місці вашої роботи. Будь ласка, разом з вами йдемо до НАБУ, реєструємо провадження або до Генеральної прокуратури. Це ваше право, а мій обов'язок. Тепер що стосується того, що було ставлено. По-перше, я звертаюсь до Юрія Віталійовича Луценка. Юрій Віталійович, виявляється, що до вас звернулась пані Соломатіна до того, але замість того, що було провадження, ви злили ці матеріали назад пані Корчак. Замість того, щоб провести розслідування, повернути матеріали в той орган, стосовно якого мало бути проведено розслідування. Вимагаємо внутрішнього розслідування в Генеральній прокуратурі, чому так стало, де ці слідчі, чому ці матеріали, замість того, щоб стати основою для кримінального провадження, повернулись до тих людей, по відношенню яких можуть бути підозри. Друге, ми звертаємось до НАБУ. Будь ласка, якщо дійсно є такі факти, якщо дійсно є заява з боку пані Соломатіної, підтвердіть або спростуйте факт провадження, яке зараз існує в НАБУ. Якщо є, скажіть, будь ласка, чи дійсно є, стосовно кого, по якому факту, і коли воно було розпочато, і коли ми можемо очікувати якихось розслідування фактів. Третє, ми звертаємось до САП також. Ми знаємо цей конфлікт, який зараз виникло навколо НАЗК взагалі. Ми дуже просили б не втручатися в ці справи з огляду на те, що зараз є конфлікт інтересів. Тому що Генеральна прокуратура злила цю справу, знову ж таки, натякаю на те, що це робить Генеральна прокуратура. Злила цю справу назад НАЗК. І останнє, що б я хотів сказати, ми будемо захищати пану Соломатіну. Якщо вона захоче, вона звільниться. Вона – це другий викривач. Якщо її слова не підтвердяться, знову ж таки, вона дає свідчення. Якщо вона буде давати невірні свідчення, вона несе за відповідальність в рамках кримінального провадження. Тому ми будемо захищати, щоб її не звільнили, якщо вона не захоче звільнити. Якщо їй буде загрожувати якась небезпека, будемо звертатись до правоохоронних органів, щоб їй надали захист. Тому що те, що вона озвучила в НАБУ, це прізвище, які дійсно людей, які працюють на вищих посадах, в тому числі в адміністрації президента, які мають важелі впливу на правоохоронні органи. Дякую вам. Всі коментарі пана Радецького тепер ви можете дати журналістам. Дякую за вихованість. До побачення. Панове журналісти, про всяк випадок.